Вы тоже мониторите ситуацию, связанную с избирательным процессом. И хотелось бы у вас узнать, как он проходит, есть ли какие-то серьезные нарушения, о которых стоит беспокоиться, и как вы прогнозируете, пройдет день голосования в воскресенье? Ну, дивіться, перше, що хотіла б відзначити, це чорна кампанія, тому що кампанія ведеться досить чорно. Друге, такий важливий момент, що ми більше говоримо про форму, а не про зміст. Тобто дискусія зараз крутиться, коли ми проведемо дебати 14-го, 19-го, хто прийде, хто не прийде, а ключові програмні речі не обговорюються. З того ж таки, що ми бачимо, кандидати роблять ставку на телебачення. І Зеленський, і Порошенко останні 2 тижні дуже активно наростили свою присутність саме в телеефірах. Відповідно, і в телевізійній рекламі. Порошенко більше в телеефірах. Є проблема, яку ми фіксуємо, це невелика кількість членів виборчих комісій, і це може вплинути на черги, і це може вплинути на ефективність роботи самих комісій. Зустрічалися з міжнародними спостерігачами, вони фіксують по Києву мінімальну кількість членів. І відповідно, коли буде явка хороша, будуть формуватися черги, і не всі зможуть проголосувати. А может ли говорить о том, что на некоторых комиссиях, извините, вас перебью, на некоторых комиссиях может отсутствовать кворум и вообще приведет к остановке этой работы комиссии? Це такі ризики теж є. А где эти самые слабые эти точки, где эти комиссии находятся? Мы знаем о них? Ну, ми фіксували кілька таких комісій, де складно з набором членів. Це в Київській області і ще в якомусь одному регіоні, на жаль, не можу пригадати. Тобто я маю на увазі тільки ті випадки, де ми фіксували. Але ЗМІ про це говорять і в Чернігівській області, де складно з формуванням комісій. Тому це теж така проблема, яку ми маємо зараз. Спасибо, Вита, что были с нами на связи. Это была Вита Думанская, координатор движения «Честно».